презентують дизайнери не лише з України, але й з Італії, Іспанії, Ізраїлю та Польщі. Найочікуванішим на цьому сезоні тижня моди. Скажіть, будь ласка, яку ідею ви заклали в основу вашої колекції? Основа колекції – це було порівняння чоловічого і жіночого одягу. Була використана чоловіча сорочка і додатки, фальбанки, отакі рюши. Це все атрибути жіночого одягу. І я хотіла це все сумістити, щоб це було просто разом. Ви особисто як дизайнер відчуваєте зріст попиту на ексклюзивні дизайнерські речі? Чи все ж таки львів'яни продовжують віддавати перевагу мас-маркет брендам? Я думаю, що ріст є. Так, звичайно. Надіємося, що криза мине і буде все добре.